Нещодавно відбувся традиційний районний турнір з волейболу серед команд ветеранів. За перемогу змагалися команди з різних населених пунктів Мелітопольського району. Це у нас команди з Трудового, з Новобогдановки, з Променя, з Фруктового, з Сім'яновка. Шість команд провели турнір за круговою системою. На ігровому полі спортсмени продемонстрували азарт і спритність, незважаючи на поважний вік. Команда програє по круговій системі, три команди, потім победители і призери виходять на стикові ігри за перше, друге, третє, четверте місце. Володимир Білокопитов зазначив, що з роками ветерани не втратили свою майстерність, а навпаки набули ще більше досвіду. Команди добре у нас підготовлені, Фруктовська команда і команда Новобогдановки. Там видно, що на протязі багатьох років волейбол завжди був на першому місці, на другому з футболом конкурував. У них завжди були команди, у них умови є хороші в школах. Також у Фруктовому був зал спортивний в ДК, который до сих пор обещают отремонтировать. Там еще он поинтереснее, чем в школе. Там тоже многие ветераны, еще помнят этот зал, занимались с ним. Так что ради спорта и встреч они потому и приезжают к нам сюда на турнир. У нас, как говорится, старые кадры остались волейбольные. Это Купаев Виктор с Фруктового. Он давно уже работает, преподаватель физкультуры. Он там давно работает, он тренер нашего центра по волейболу. Также Василий Иванович Черняков, это Новобогдановка, то же самое, там традиционно волейбол всегда был развит, всегда там сборные игроки были из сборной района, которые участвовали в областных соревнованиях. Ну, такие два опорных. Ну, также у нас есть в небольших селах, но они там с удовольствием занимаются, но мастерство не такое, хорошее, конечно, просто у них выбор меньше среди населения, потому так получается. Володимир Білокопитов зауважив, що для більшості ветеранів такі турніри – це нагода зустрітися, згадати минуле і зіграти в улюблену гру. Є такі ветерани, що навіть подивіться, які, як говориться, з майстерства не пропало. Ну, є, які вже з животиками, ну, все одно вони з удовольствием займаються, приходять в свої спортзали по місту жительства, де вони живуть, тренуються в удовольствие, групи здоров'я свої у них. И вот результаты этих всех тренировок мы проводим этот турнир для них, чтобы они посоревновались. За результатами турниру первое место завоевали спортсмены из Фруктового. Другу сходинку посіли новобогданівці. Бронзовыми призерами стали ветерани из Променя. Команда-переможець отримала кубок. Гравці, які завоювали перше, друге та третє місця, нагороджені медалями та грамотами.